Це зупинка громадського транспорту Технічний університет у центрі Тернополя. Пенсіонер Богдан Демуш разом з онукою чекають на 11-й тролейбус. Чоловік каже, про транспортні обмеження не знав. Задоволений. Хоч би там до 6-ї години, так, на що до 4-ї години? Це якраз треба зі школи забрати внуків, та ще пенсіонери працюють. А це зупинка Центральна бібліотека. О 16-й годині тут на маршрутку чекає пенсіонерка Раїса. Я позитивно ставлюся, тому що люди їдуть на роботу. Сидячі місця зайняті. В пенсіонерів цілий день вільний. Я можу і в цей час поїхати. Там з 10-ї треба пенсіонеру їхати. То нічого, я поїду. Я цілий день вдома, як і інші пенсіонери. Я вважаю, що це нормально. Віталій – водій автобуса, що їздить за маршрутом вулиця Симоненка, автовокзал, проспект Степана Бандери, розповів, скількох пенсіонерів перевозив сьогодні. Сьогодні небагато, тому що ринок закритий і дуже мало пенсіонерів. Чому обмежили перевезення пенсіонерів, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Прийняття саме такого рішення спричиняє те, що переживаємо за здоров'я пенсіонерів. То, що зранку в транспорті є багато різних верств населення, пенсіонери – це є група ризику. Друге, працюючі пенсіонери будуть їздити так, як і їздять, у відповідності до рішення міської комісії ТЕБ-ТНС і на підставі довідок, які будуть видаватися їм по місцях роботи. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.